Пошук свідків ДТП. 7 липня вранці на трасі з боку міста Харкова в напрямку Сімферополя на перехресті з дорогою між селищами Новоолександрівка і Кушугум зіштовхнулися автомобіль Нісан Кашкай та мотоцикл Кавасакі. Водій останнього від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці. Його пасажирку госпіталізували до лікарні. Правоохоронці просять свідків ДТП звернутися до головного управління поліції за адресою вулиця Матросова, 29, кабінет 718 або за номером, вказаним на екрані.